Новий аеропорт ще не збудували, але нові рейси вже додають. Із червня із Дніпра можна буде літати до Берліна. Продаж квитків вже відкрили. Вартість від 149 доларів. Забезпечує перельоти авіакомпанія «Роза вітрів». І також керівництво аеропорту анонсувало, що цьогоріч до Дніпровського аеропорту заходить дві нові авіакомпанії, які поки що не розголошують. І в 2020-му дніпряни можуть розраховувати ще й на лоукости. За рахунок нових рейсів хочуть збільшити пасажиропотік. Зараз цифра менша за мільйон на рік. А майбутній новий аеропорт дозволить приймати до 3 мільйонів пасажирів на рік. Сергій Кривородченко, перший заступник гендиректора аеродрому, говорить, що міжнародний аеропорт Дніпропетровськ зазнає таких змін вперше за 5 років. Досі тут працювало 3 авіакомпанії, а прямих міжнародних рейсів було 2 – з Тель-Авівом і Віднем. Влітку додаються кілька чартерних рейсів до туристичних міст. Я нагадаю, що кілька днів тому визначили переможця тендеру на проєктування злітної смуги нового аеропорту. Поки що все йде за планом. Відкрити новий аеропорт Дніпро планують у 2022 році. Планируємо закінчити в маї місяці з 12 по 25 окончательний ремонт нашої взльотної посадочної полоси для того, щоб повністю відповідати требованиям авіакомпаній, які пред'являють по безопасности полетов в наш аэропорт. Рассматриваем вопрос регулярного сообщения с Турецкой республикой. В Австрию, в Германию, в Польшу. Стремимся к тому, чтобы лоукост-компания зашла с лета этого года. Лето у нас наступает с 29 марта. Не обязательно 29 марта, может быть, это будет с июня, но обязательно мы работаем над этой программой для того, чтобы лоукосты завести. Потому что я согласен на том, что уже запрос общества превратился в обиду общества на нас. Поэтому...